Рівно місяць до виборів кампанія розпалюється. Політологи попереджають про маніпуляції, особливо у день голосування. Кажуть, цьогоріч до 300 тисяч бюлетенів можуть визнати недійсними. Наводять статистику, спираючись на досвід попередніх перегонів. Частину псують самі виборці, жартома чи навмисне, а ще бюлетені стають інструментом політичних махінацій. Яке за це передбачене покарання? Наталя Заморська продовжить цикл «Україна обирає президента». Гострі дописи, малюнки та нецензурщина. До 1% бюлетенів на кожних перегонах псують самі виборці. Дехто таким чином висловлює протест, бо не бачить гідного кандидата. А молодь часто бездумно додає щось на документі, щоб похизуватися його знімкам у соцмережах. Та чого б українці не вигадували, повинні усвідомлювати, що насправді такий креатив – це лише банальний спосіб позбавити себе виборчого права. Проте траплялися і доволі абсурдні випадки, коли навіть така самодіяльність була зарахована як голосування. Приміром, на місцевих виборах в одному із селищ Прикарпаття два головні кандидати набрали рівну кількість голосів. Аби не проводити перевиборів, комісія вирішила зарахувати зіпсований бюлетень із матюком навпроти одного із прізвищ. Оскільки воно було написано навпроти кандидата, то комісія проголосувала за те, щоб зарахувати цей голос за цього кандидата. Тобто і людина стала реально сільським головою. А після цього пройшло там рік чи більше, і в судовому порядку це рішення було оскаржено. Тим, хто хоче зіпсувати бюлетень заради фотографії, треба добряче зважити наслідки. Траплялися випадки, коли спостерігачі чули звук фотографування у кабінці та фіксували це як порушення таємниці голосування, за що загрожує до 5 тисяч гривень штрафу або навіть до 3 років обмеження волі. До такого покарання може призвести і так зване голосування ниткою. Той випадок, коли людина хоче віддати голос за одного кандидата, а гроші взяла від іншого. І галочку замість кулькової ручки виклала ниткою. До такої маніпуляції нині часто закликають у соцмережах. Ще один поширений прихований заклик до псування бюлетенів – ставити 2 галочки. Скажімо, навпроти кандидатів із однаковими прізвищами. Мовляв, лише тоді голос буде враховано. Насправді ж такий бюлетень вважають недійсним. Це можуть бути просто зіпсований до тієї міри, коли неможливо встановити, за кого виборець проголосував. Скажімо, поставив позначку за одного, а за інші поставив там крапки, там інші позначки, просто замалював бюлетень. Це можуть бути відмітки за 2 кандидатів. Але бездумне псування бюлетенів самими виборцями має куди менші масштаби, ніж навмисне. Приміром, зацікавленими членами комісій. На цих перегонах, кажуть політологи, ризик значний. Адже купа технічних кандидатів, які не фігурують у рейтингах, мають своїх представників у комісіях. Зрозуміло, з якою метою це робиться, вони будуть грати на полі якогось іншого кандидата. Не виключено, що перед частиною з них буде поставлене завдання псувати, скажімо, бюлетені. Псувати бюлетені заангажовані члени комісій можуть у різні способи. Это когда бюллетень погашают с помощью просто, когда берется грифель карандаша, один из членов комиссии во время подсчета голосов берет и проводит по бюллетеню. Закладывается либо под ноготь, либо между пальцев. Еще альтернатива – это когда берется просто синька какая-то, либо чернила, так же само подушечка пальця окунається. Тут, кажуть експерти, уся надія на пильність і порядність спостерігачів, яких цьогоріч буде багато. Порушникам, котрих заскочать на псуванні бюлетенів, в окремих випадках може загрожувати аж до 5 років в'язниці. Наталя Заморська, Роман Рамос. Сьогодні канал «Україна».